Українські захисники значно просунулися на Південному фронті. На Мелітопольському напрямку спостерігається рух наших сил оборони ще на понад 1 кілометр уздовж лінії фронту. Подробиці змін на передовій дивіться просто зараз на каналі «Січас». Про просування наших захисників повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Триває наступальна операція на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Слід робити акцент також на Мелітопольському напрямку. Констатуємо, що є просування ударних підрозділів наших частин понад кілометр уздовж лінії фронту, повідомляє спікер. Він додав, що армія РФ продовжує зосереджувати свої зусилля на утриманні ротних опорних пунктів, а також концентрує значні зусилля на недопущенні подальшого просування українських військ. Наш вектор просування, додає Шершень, вже не становить жодних секретів на Бердянському напрямку. І нині ми докладаємо зусиль і здійснюємо маневри на тлі тотального мінування та просуваємося вперед. Саме на цьому векторі українські військові зайняли панівні висоти у селі Старомайорському. Завдяки цьому воїни тепер домінують над противником, адже цей населений пункт височіє над пересічною місцевістю та є важливою панівною точкою для вогневого контролю, пояснює Шершень. Наведу ще одну цитату речника. Треба говорити, що ведеться важка робота. Якщо брати напрямок Новосілка-Урожайне, тут активно і гаряче. Ворог активно застосовує безпілотники. Наприклад, сьогодні вночі була атака дроном камікадзе типу «Ланцет». На Таврійському напрямку сили оборони вибивають ворога та мають певний успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Це повідомляє командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврії Олександр Тарнавський. Ось його слова, пропоную пряму мову. Артилерійські підрозділи Сил оборони протягом доби виконали 1573 вогневих завдання. Втрати ворога вбитими та пораненими склали більше 2 рот. Знищено 35 одиниць військової техніки противника і також було знищено 8 складів боєприпасів ворога. Відносно Східного фронту у Генштабі Збройних сил України зазначають, станом на вечір 19 липня окупанти і надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають важкі бої. Протягом доби відбулося 19 бойових зіткнень. Ну а поблизу міста-фортеці Бахмута сили оборони зайняли майже всі панівні висоти. Щоправда, російські воєнкори, так звані, кажуть, що українські підрозділи нібито безуспішно намагалися прорвати російську оборону в напрямку Кліщівки за 7 кілометрів на південний захід від Бахмута. Власне, саме такі дані є у звіті Інституту вивчення війни. Тим не менше, нині наші бійці йдуть в атаку на ворожі позиції. Фрагмент штурму на Бахмутському напрямку показали у 3-й штурмовій бригаді. Працює 2-й штурмовий батальйон 3-ї ОШАБР. Крайні позиції 72-ї бригади та «Шторм-Зет» зачищені повністю, повідомляють військові. Унікальні кадри бойових дій виклали у мережу. Ця операція, яку ви нині бачите на екрані, тривала понад 12 годин. Росіян відкинули на 1800 метрів. Вони намагалися контратакувати, але в результаті були повністю розбиті та деморалізовані. Не допомогли ні резерви, ні артилерія. В результаті 40 загарбників ліквідовано. З нашого боку – жодних втрат. Що ж, напишіть свої враження від переглянутого і закликаю вас віддати свій лайк та підписатися на наш канал. А далі я покажу, як підрозділ Збройних сил України вибив окупантів із позиції під Оріхово-Василівкою. Про це вже йшлося у попередньому випуску, дивимось його разом. Російські окупанти вимушено відступають із позиції на Бахмутському напрямку, а наші сили оборони мають успіх на півдні та поблизу міста-фортеці. А ще успішно наступають одразу на кількох векторах фронту на півдні. Про оперативну обстановку на полі битви російсько-української війни доповім просто зараз на каналі «Січас». Росіяни тікають. Про чергову поразку загарбників із країни-агресора повідомляє представник Генштабу Андрій Ковальов. Підрозділ Збройних сил України вибив окупантів із позиції під Оріхово-Василівкою на Бахмутському напрямку. За словами речника, сили Російської Федерації відступили з позиції на північний схід від села,
А українські бійці ведуть наступальні дії на північ і на південь від Бахмута. Сили оборони мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Разом з тим противник чинить потужний опір і застосовує резерви, а також зазнає величезних втрат, зазначає Ковальов. Так, окупанти під Бахмутом кидають свою техніку просто на розстріл нашій артилерії. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський показав, як працює 77-ма окрема аеромобільна бригада. Ними був уражений танк. Бремка приїхала його витягувати, але по ній також влучили. Танк згорів, констатує генерал-полковник. А таким чином, 3-я рота 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади продовжує просуватися під Бахмутом. Рух уперед навіть на кілька метрів – це дуже важка робота, яка вимагає максимальної уваги, злагодженості і великої сміливості кожного бійця, наголошують наші військові. Зокрема, щойно я процитувала допис колишнього командира полку «Азов» майора ЗСУ Максима Жоріна. Ну і нині ж рухаємося далі. Також наші захисники батьківщини продовжують ведення наступальної операції на півдні – на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Зокрема, в районі населених пунктів по напрямках Велика Новосілка – Старомайорське та Новосілка – Старомайорське мали успіх. Нині українська армія закріплюється на досягнутих рубежах, завдає вогневого ураження і здійснює заходи контрбатарейної боротьби. Таке додають у Генштабі ЗСУ. До слова, напередодні заступниця міністра оборони Ганна Малєр повідомляла, ще й на напрямку Мала Токмачка – Новопокровка наші оборонці мали успіх і там же тепер закріплюються на досягнутих рубежах. Ініціатива, наголошує представниця відомства, на нашому боці. Ну і там же, на півдні, окупанти продовжують відчувати проблеми із забезпеченням, логістикою та ротацією. На це, нагадаю, скаржився російський командувач 58-ї загальновійськової армії РФ на Запорізькому напрямку генерал-майор Іван Попов перед своїм звільненням. Така ситуація призводить до відмов солдатів воювати проти України, і все більше загарбників нині роблять свій вибір на користь здачі в полон бійцям ЗСУ. Ці дані зазначені у звіті Інституту вивчення війни. Далі пряма мова. Постійні проблеми із логістикою та операціями Росії на півдні України, можливо, сприяли нездатності або небажанню цих сил боротися і повідомленням про подальшу капітуляцію, кажуть аналітики. Ну і ще є така інформація, що інший російський військовий вже ні на що скаржитись не зможе. Так, російські пропагандисти заявили, що в Україні ліквідували командира однієї з бригад окупантів Дениса Іванова, більше відомого як Ташкент. Пишуть, що цей Ташкент загинув у результаті удару дрону «Камікадзе», коли він пересувався автомобілем. Примітно, що його дуже облюбувала поширювачка кремлівських наративів та фейків Ольга Скабєєва. Вона називала Ташкента легендарним комбригом. Ну, я ж нагадаю, що раніше, після вибухів у тимчасово окупованому Бердянську, коли прилетіло по місцевому готелю «Дюна», було ліквідовано російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Більше новин із фронту можете бачити вже за мить. Зокрема, чим для окупантів обернулася спроба наступу на Куп'янському напрямку, дізнавайтеся вже. Але спершу не забудьте поставити свій лайк, написати коментар під цим відео і підписатися на YouTube-канал «Січас».